Отже, розпочинаємо. Шановні колеги, ми сьогодні повинні разом розглянути, саме як здійснюється моніторинг впровадження. Тому що от відома така річ, якщо ми не можемо порахувати наші результати, нашу роботу, то її ніхто не оцінить. Добре, якщо ми цінуємо її, але дуже важливо, щоб люди, з якими ми працюємо, фахівці, які відповідають за менеджмент у лікарні, адміністрація лікарні, вони бачили результати діяльності адміністрування та мікробних препаратів. Тому моніторинг і оцінка впроваджень – це важливі складові діяльності, і зараз ми на цьому давайте зупинимося. Ну, це я трошки нагадав тестове завдання одним з вчорашніх. Ми його не встигли розглянути за браком часу, але в будь-якому випадку ми розглянули, на чому базується це завдання. Який показник використовують для визначення рівня споживання антимікробних препаратів в закладі охорони здоров'я. В закладі охорони здоров'я для того, щоб визначити, скільки споживається лікарських засобів, простіше всього використати такий показник, як загальна кількість defined daily дози антимікробних препаратів, тобто визначених добових доз. Ще показник, який важливо розраховувати, який є однією з вимог нашого наказу 16.14, це розрахунок індекса резистентності. Причому цей індекс резистентності, він у всьому світі розраховується, єдине, що в нас більш складно це виглядає, особливо в наказі. З іншого боку, цей індекс дозволяє моніторувати результати впровадження програми, тому давайте зараз детально розберемося, як його розраховувати. Це індекс резистентності. От візьмемо, ми вчора розглядали з вами задачу, в якій треба було порахувати, скільки антибіотиків споживається у відділенні дитячому у червні минулого року. Там були цефалоспорини третього покоління і амінгалікозин, зокрема амікацин. Зараз ми з вами будемо розраховувати, як споживаються дані лікарські засоби, і визначимо індекс резистентності до ішерихії колі. Якщо ми піднімемо інструкцію з впровадження адміністрування антимікробних препаратів, там є в кінці етапи розрахунку індексу резистентності. Але насправді все настільки непросто, що давайте ми зараз пройдемось по цим етапам. От першим етапом нам треба навчитись визначати індекс резистентності певного мікроорганізму до певної групи антимікробних препаратів. Як ви бачите, зразок є в даній інструкції, ось, наприклад, по амінгалікозину. Всього було ізолятів 536, з них резистентних ізолятів 145, що склало 0,27. Якщо в відсотках виразити, це буде 27%, але в даному випадку індекс резистентності оцінюють не в відсотках, а саме як співвідношення оцих кількості резистентних ізолятів до загальної кількості ізолятів, яка була досліджена. Отже, ми знаємо, що по амінгалікозину, наприклад, 0,27. Це в інструкції. Так. Давайте візьмемо конкретну ситуацію. От ми вже з вами розглядали вчора лікарню. В даній лікарні є мікробіологічна лабораторія. І от вона по ішерихії колі нам дає у червні місяці, що всього було ізолятів 11. До амінгалікозинів резистентний був один ізолят, ділимо на кількість досліджень, таким чином у нас виходить індекс резистентності 0,1 до амінгалікозинів. До цефалоспоринів третього покоління 3 ізоляти були резистентні, ну, умовно кажучи, 0,3. Може там трошки більше, 0,3, трошки менше. Ми виконали першу думку, то перший етап. У нас 4 етапи. Ми поки що для себе визначили індекс резистентності ешерихії колі до таких препаратів, як амінгалікозин і цефалоспорини третього покоління, які використовуються саме в даній лікарні. Наскільки часто вони використовуються, наскільки багато їх використовується, давайте розберемось.
і пройдемо тим шляхом, який ми вчора обсудили. Тобто визначимо defined daily дози для даних антимікробних лікарських засобів. Отже, в червні відпущено відділення було, як ви пам'ятаєте, 100 флаконів – це втріаксону по 1 граму, 20 флаконів – це папірозону по 1 граму, 28 флаконів – амікпаціну, а взагалі було 140 ліжко-днів. Ми визначаємо спочатку ETS-код і оцей індекс ATC-DTT. Для цефтріаксону, заходячи на сайт, ми отримуємо інформацію 2, для цефапаразону 4. Ну і відповідно ми можемо тепер розрахувати за формулою кількість виданих флаконів, наприклад, цефтріаксона було 100, множимо на скільки грам флаконів, 1 грам, ділимо на ATC-TTT індекс, тобто на двійку, і отримав 50. По цефапаразону 20 флаконів видано по 1 граму, ділимо на 4, тому що індекс ATC 4. Таким чином ми маємо по цефалоспорину третього покоління DTT суму 55. На ліжко дні, оскільки було 140 ліжко днів, то ми ділимо 55 на 140, множимо на 100, щоб в відсотках це вийшло, от получилось у нас, вірніше, на співвідношенні на 100, 39,3. 39,3 на 100 ліжко днів. По амікоцину у нас було видано 28 флаконів по 0,5 грама. Ми визначаємо спочатку, ну, оці індекс ATC-DT на сайті відповідно 1 грам, 28 на 0,5 ділимо на 1, отримуємо 14 DDD. На ліжко дні ми знаємо, отримуємо загалом 10 DDD на 100 ліжко дні. Додаємо кількість 39,3 до 10, і таким чином загальне споживання антибіотиків у червні місяці в лікарні було 49,3 defined daily дози на 100 ліжко днів. Якщо є питання, запитайте, якщо ні, то ми рухаємось далі. Тепер ми визначаємо, яке, скажімо так, відносне кількість до кожного антимікробного препарату. Ось ми маємо таку таблицю з нашої інструкції з адміністрування антимікробних препаратів. І от як розрахувати, наприклад, відносне споживання аміногліказідів на 100 ліжко днів. Ви бачите, 1,37, загалом було спожито 41, 1,37 поділити на 41 буде 0,03. От це частота споживання даного антимікробного засобу, тобто групи аміногліказидів в даному закладі. У нас ми маємо аміногліказидів 10 грам, загалом було спожито 49,3, ну, я вибачаюсь, не 10 грам, а 10 DTD на 100 ліжко днів. Загалом було 49,3, це склало 0,2. По цефалоспоринам, відповідно, 0,8. З цим я так кажу, думаю, ми зрозуміли. Тобто ми визначили частоту споживання відносно кожного групи антимікробних препаратів. І залишається етап 4. На четвертому етапі ми визначаємо індекс резистентності сукупу по всім антимікробним препаратам. В таблиці, як ви бачите, частота резистивних ізоляторів. Ну там в умові було інструкція 0,27. У нас 0,1 по аміногліказидам. По цефалоспоринам у нас 0,3. Частота споживання, ми щойно визначили з вами в формулі 0,2,0,8. Ось ми підставляємо її 0,2,0,8. І помноживши 0,1 на 0,2, ми отримуємо 0,02. Помноживши 0,3 на 0,8, отримуємо 0,24. Це є антимікробна резистентність щодо даних лікарських засобів. І в сумарно вона складає 0,26. Таким чином, індекс загальної резистентності до антимікробних препаратів в червні
В даному відділенні був 0,26. Якщо є питання, будь ласка, шановні колеги. Ну, я розумію, тут формули, але у вас це є, ви зможете потім ще раз передивитися. Да, можна ласка. Питання? Ласка. Скажіть, будь ласка, аміноглікозиди, туди входять амікоцин і тобраміцин? Ілі тільки один якийсь аміноглікозид? Це залежить від того, як ви хочете досліджувати. От бачите, коли досліджується загалом, і цей показник, який нам рекомендують досліджувати загалом, то тоді досліджується всі аміноглікозиди. Ви, якщо у вас є певні відмінності, умовно кажучи, по гентаміцину і по амікоцину, ви можете окремо рахувати, а потім знайти суму, так як ми рахували тільки, що це втріаксон і це фапіразон. Тобто спочатку по кожному конкретно аміноглікозиду, а потім суму даних препаратів, спочатку в defined дозі, а потім з урахуванням їх резистентності. І цефалоспорини так само, да? Наприклад, от у нас використовується цефтріаксон і цефуроксин. Я розумію вас. Це друге і третє покоління. Оскільки вони обидва відносяться до групи ВОЧ, таким чином ви можете брати їх разом. Якщо там суттєві відмінності в резистентності, ви можете рахувати їх окремо. Дякую. Да, прошу. Можливо, ще є питання, шановні колеги? Ну, от найбільш складне ми ніби пройшли. Тепер давайте розглянемо, як загалом оцінюється діяльність. Це вам також ще нагадаю, що таке кумулятивна антибіограма. Створення кумулятивної антибіограми – це є одне із втручань, як ви пам'ятаєте, адміністрування антимікробних препаратів. Воно суттєво допомагає потім для того, щоб визначити, які засоби ви будете відбирати для емпіричної антимікробної терапії, зокрема, коли будете вносити зміни до ваших стандартних операційних процедур. Ну, що тут видно на даній кумулятивній антибіограмі? У нас є, як ви бачите, кількість ізолятів, які патогени, і вказано, до яких антимікробних засобів, наприклад, от, ампіцилін, амоксіцилін, мабуть, і так далі, цефалоспорини, карбапенеми, тобто є лікарські засоби, і по кожному з них вказано відсоток чутливості даного самого ізоляту до даного антибіотика. Ось ми візьмемо, наприклад, гентаміцин. Що ми бачимо? Що цитробактер до гентаміцина чутливість 99%. Таким чином, якщо у нас пацієнти мають захворювання, пов'язане саме з цитробактером, гентаміцин можемо сміливо призначати, оскільки до нього дуже висока чутливість. Ну і так далі. Як в житті, от я повертаю знову ж таки до нашої умови, яка у нас була, і наша невелика лабораторія, яка працює. Якщо ми візьмемо навіть ту таблицю, про яку ми говорили, тут, звичайно, дуже мало ізолятів. Бажано все-таки починати рахувати, коли 30 ізолятів і більше, але в будь-якому випадку ми вже якісь орієнтовні цифри маємо. Ми маємо що? От індекс резистентності, як ви бачите, це співвідношення між кількістю нечутливих ізолятів до загальної кількості досліджень. От у нас вийшло 0,1. Якщо в відсотках, це буде 10%, а зворотня цифра – це буде 90%, таким чином 90% ізолятів були чутливі Escherichia coli до аміноглікозидів. Тому от я і позначив. Аміноглікозиди – 90%, торхінолони – 90%, амінопеніциліни – 70%, тому що бачиться 0,3. Захищені пеніциліни – 70%. Тим чином, розраховуючи індекс резистентності, ми попутно можемо створювати і кумулятивну антибіограму, тому що ну, це, в принципі, та ж сама цифра, трошки перевернута тільки значення. По клепсіелопневмонії, ви бачите, амінопеніцилін, захищені пеніциліни, цефалоспорини, лише половина виявляється чутливість штамів клепсіелопневмонії до даних лікарських засобів. Ну і як ви бачите, дані ніби по 10 лише
ізолятор, але вони співвідносяться з тим, що є в літературі, з тим, що ми знаємо в Україні і всьому світі, нечутливість, наприклад, коктейля п'ємані до основних даних антибіотиків. Тому просто нагадав вам, що таке кумулятивна антибіограма. Якщо є питання, будь ласка. Ще хотіла запитати, будь ласка. Кумулятивна антибіотикограма, ми повинні видавати чутливість, правильно? Чутливість, так. Да. Тобто, от, якщо ми подивимося на цю таблицю, ми бачимо, захищені пеніциліни 70%. Це говорить про те, що якщо їх є колі, 70 штамів чутливі до захищених пеніцилінів. Фторхінолони 90 штамів Escherichia coli чутливі до фторхінолонів. Тобто, коли ми будемо закладати, чи ми будемо лікувати, наприклад, сечову інфекцію з такою чутливістю, то ми все-таки будемо закладати, що ми будемо лікувати швидше за все фторхінолонами або амінаглікозідами, ніж захищеними пеніцилінами. А ще питання за цефалоспорин. Ви об'єднали їх, да? Цефалоспорини першого, четвертого покоління об'єднали? Можливо, це не зовсім правильно, це не я об'єднав. Я в даному випадку взяв ті, скажімо так, дані, які є в конкретній лікарні. Як ви розумієте, всі ми зараз на певному шляху. І пройде десь рік-два, ми все це навчимося розрізняти. Особливо лабораторії, які не звикли до великих об'ємів дослідження. Їм прийдеться, ну так сказати, для себе дуже багато зробити, щоб було більш-менш нормально. І, звичайно, тоді буде вже більш акцент робитись на третє покоління чи на перше покоління і так далі. Просто дивіться, ми працюємо по EU-касту. І у нас є така зона, як чутлива, чутлива при збільшенні експозиції і стійка. То мені, наприклад, не зрозуміло, у нас досить багато штамів, наприклад, Escherichia coli і Клебсиелла, яка, ну, помір, ну, як правильно сказати, чутлива при збільшенні експозиції до цефуроксиму. Я вас розумів, тобто є те, що називає проміжна резистентність. Тобто, така, так, да, да. Вона вроді як проміжна, але вона чутлива. І тому хотілося запитати, ну, мабуть, це відноситься як до чутливих? Це відноситься до чутливих. Якщо в нас нормальна ситуація з пацієнтом, ми можемо використати максимальні дози препарату, максимально допустимі, то ми досягнемо відповідного результату. Але я розумію, про що ви зараз говорите. По EU-касту ми розраховуємо тоді, коли в нас є мінімальні діючі концентрації, швидше за це, правда? Так, да. В даному випадку я привожу поки що дані лабораторії, яка не використовує їх в своїй діяльності. Таким чином вони, ну, скажімо так, умовно дають резистенцію чи чутливість, ну, згідно величини цієї ділянки, як воно там називається, впливу антибіотика. Тому це ми ще раз кажу, це я ніби приземляю наші результати, показую, як воно реально зараз у нас в житті. Хоча високі стандарти, в першу чергу, це якщо ми користуємося EU-кастом, то, звичайно, це мінімальні глибочі концентрації, там гарно видно, чи чутливі, чи резистентні, чи проміжна чутливість. Тобто наша задача як бактеріологів – це зробити кумулятивну антибіотикограму, правильно? Так, да, це дуже важливо. Це єдина можливість в подальшому робити проспективний аудит і взагалі відслідковувати, як бачите, індекс резистентності, тобто ті речі, які лікарні будуть подавати в центрах громадського здоров'я, будуть визначатися саме вмінням визначити, ну, скажімо так, індекс резистентності по антибіотикам, як враховано це в складанні протоколів з врахуванням даних. Тобто, бачите, смичка бактеріолога і клініциста тут повинна не просто відбутись, а вона повинна дуже бути тісною для нас. І це говорить про те, що матеріальна, мабуть, підтримка бактеріологічних лабораторій повинна бути відповідною. А це і штати, і реактиви, і обладнання. Все це, я думаю, що треба зараз
чітко підраховувати, подавати пропозиції щодо покращення кожної лікарні. Ну, оскільки ми розглянули такі дуже складні речі, тепер давайте йдемо далі, але речі не прості, але більш сприйняті. Отже, нам треба через моніторинг споживання антимікробних препаратів показати, що ми правильно працюємо. Звичайно, є певні кроки. Ці кроки передбачають спочатку організаційні заходи, тобто створюється команда відповідно, розподіляються обов'язки, визначають, які джерела будуть для отримання інформації. Ми про це вчора говорили. Як будуть ці дані збиратись, як цільові групи будуть визначатись, як буде це все обраховуватись, підтримуватись. Які найбільш показові джерела і як краще це зробити. Ми вчора говорили про точкове дослідження. І говорили про те, що точкове дослідження допомагає через певну, скажімо так, систематизовану збір інформації подальшому добре володіти ситуацією. Давайте подивимося, які дані переважно збираються. Ну, чи, нагадую, це робиться в один день. Бажано у всіх відділеннях, де призначаються антибіотики, але не обов'язково у всіх. Можливо, лише в якихось конкретних. Або можна зробити не так, зробити тільки для певних груп пацієнтів, наприклад, лише госпітальна пневмонія, або лише там, скажімо так, переопераційна профілактика. Визначається якість ведення документації, додатково якісь дані клінічні. Чи є якісь підходи до обмеження і надання дозволу на використання антимікробних препаратів, відповідність локальним установам, відповідність за іншим критеріям, ну, тобто ті, які прописані. Ось як, коли ми планували наше дослідження, ми створили такий бланк. Ви бачите, тут вказано відділення, пацієнт, діагноз, результати мікологічного дослідження, якщо вони були, назва антимікробного препарату, який був використаний, мета лікування чи профілактика, доза, день застосування, тривалість, яка передбачена, деескалація, чи передбачена, чи ні, обґрунтування, чи є в історії обґрунтування, дуже важливо, правда? Перехід з парентерального на оральну, якщо так, і знову ж таки обґрунтування, чи є, чи нема. Я вам показував цю таблицю. От це була створена таблиця, за якій вносились ці дані. Зокрема, тут у нас акцент робився саме на переоперативну антибіотика профілактику. Як може виглядати подальша оцінка? От бачите, це не наше дослідження, але просто гарна ілюстрація. Бачите, що показано, які антибіотики були виявлені, і зеленим показана відповідність призначення. Червоним показано невідповідність призначення, тобто чи доза, чи якісь інші параметри, там, тривалість, чи деескалація. Тобто, якщо була невідповідність призначення, вона відмічалася. І, як бачите, наприклад, триметаприм, валацикловір, тут бачите, також противірусні препарати використовувалися, протигрибкові, от вони призначалися якраз адекватно. Тоді, як ви бачите, навіть моксиклав також були якісь невідповідність призначення. Піперацилін та завмактам також була невідповідність призначення. Цефаліксін, бачите, три четверті випадків було призначено невідповідно. Ось так глобально може це виглядати. Коли, бачите, відслідковується з 10-го року по 11-й рік, тобто 11 років в певній лікарні відслідковується за даними моніторингу певні якісь показники. Наприклад, вони взяли там відповідність ведення документації чи якісь інші показники. Потім, якщо якесь було впровадження, вони позначають стрілочку, що ага, от ми ввели якусь інтервенцію, і в них покращились, бачите, відсоток правильного призначення антибіотиків. Ще якесь впровадження було зроблено, і знову ж таки пішло покращення застосування антибіотика. Потім вони вирішили ще один показник досліджувати, ось з'явився ще одна крива, яка відображає те, як змінилась відповідність призначення антибіотиків в залежності. Які криві? Дивіться, емпірічне
антибіотикотерапія і перегляд її через 72 години. Ось жовтим кольором позначено. Чи переглядають лікарі через 72 години свою емпірічну антибіотикотерапію? Необхідність антибіотиків широкого спектру, от compliant of the, на prescribing, значить, як зреагували на рекомендації після аудиту. Документація, як ведеться. Тобто, як бачите, вони взяли 4 показники і далі я прослідковував, наскільки це впливало на, ну, скажімо так, на ведення. Ось можна цифрові значення відслідкового D1 на 100 тисячу пацієнтів за добу. Протягом, ви бачите, 19-й рік і кожний місяць відмічалось і спостерігається такий показник. Використання в 14 клініках, ну от ДОТ також саме можна порахувати, по фторфенолонам, цефіпімам, бачите, карбапенемам, з 19 по 20 рік. Ось дослідження, таке точкове, але було проведено з дуже цікавою методологією в Бельгії. Протягом 3 місяців, тобто точкове дослідження, але протягом 3 місяців. Мається на увазі, що там брали участь дуже велика кількість закладів охорони здоров'я. Там, якщо не помиляюся, близько 1000 закладів охорони здоров'я. Кожний заклад охорони здоров'я визначав день і рахували всі пацієнти, які на 8 годину ранку були в відділенні. І от в них визначалось, як використовуватися антибіотики. Бачите, тут були і лікарні, тут були тривалого перебування в госпіталях чи закладах тривалого перебування, і визначали медична профілактика і оперативна профілактика, які антибіотики використовуються. Там, якщо не помиляюсь, близько 180 тисяч пацієнтів пройшло через це дослідження. Тобто за 3 місяці вони отримали такий прекрасний зріз по всім закладам охорони здоров'я практично, як використовується, але єдине був створений єдиний протокол, за яким можна було проводити цю оцінку. Є ще такий підхід, який називається міні-аудит або 5x5, його ще називають. Суть заключається в тому, що 5 питань, от ці 5 питань задається 5 пацієнтам. Як ви зрозуміли, що це питання, які задаються пацієнти, для того, щоб вияснити, наскільки адекватно призначений антибіотик. 5 питань 5 пацієнтам кожного тижня. Так от проводиться оця методологія міні-аудиту. Основні показники 2. Чи за призначенням використовується і наскільки це документоване призначення, і чи правильний вибір відповідно рекомендаціям, клінічним настановам, які є в закладі охорони здоров'я. Ось гарний досить YouTube-версія, можна послухати, як все організовується це. Ну і тепер, якщо ми оцінимо 3 підходи, перше – за використання. От ми почали сьогодні з того, що оцінювали, як вживаються антибіотики за використанням. Тобто, скільки у червні було використано антибіотиків за методології DTT. Ну, якщо ми будемо адекватно це контролювати щомісяця, то таким чином ми будемо мати чути певні тенденції. Але у нас немає інформації про якість призначення. Можливо, треба призначати і так далі. Тоді, як точкові втручання, як ви бачите, дозволяють нам визначити не стільки кількість, скільки якість призначення. Але тут є теж певні обмеження, що це досить ресурсно, досить треба ретельно підготуватись і в один, ну скажімо так, день досить велика кількість, можливо, зайнята буде годин. Тобто є різні дані по клінікам, там дехто каже про 11 годин робочих, які витрачаються на день в середній, ну, скажімо так, розмір в клініці. Тобто це досить показово, але і ресурсно. Ну, а от міні-аудити, вони вважаються, що досить, ну, скажімо так,
гарна методологія, вона не потребує високої ресурсності, але потребує регулярності. Є певні, так сказать, недоліки того, що все-таки випарки невеликі, але якщо регулярно це проводити, це буде створювати досить гарну атмосферу в плані дотримання всіх рекомендацій, які є щодо призначення лікарських засобів. Потім далі, коли ми обраховуємо отримані нам результати, ми повинні звітувати про це адміністрації, фармакотерапевтичній комісії. Це я вже вчора зазначав, але просто ще раз нагадую. Та відучим відділень відповідних, лікарям, які призначають антибіотики, фармацевти, медсестри. Тобто створити умови, щоб це було публічно представлено результати ваших моніторів. Це поради не мої, а фахівців з англійської, скажімо так, клініки, досить серйозної, які тривалий час цим займаються, як краще здійснювати, особливо це стосується точкові опитування, ну або міні-аудит, брати показники, які легше отримати. От в цьому плані давайте зразу DDD замість DOT порахувати важко. І тому в дорослих лікарнях треба зупинитися на DDD. В дитячих лікарнях, звичайно, можна рахувати DDD, хоча воно буде не показово, єдине, що можна порівнювати просто певну лікарню, лише там для себе вона може порівнювати, як у неї змінюється ситуація по DDD. А взагалі, звичайно, лікарням дитячим треба рахувати кількість днів терапії. Це буде більш показово. У кожній лікарні, як ви розумієте, є свої пріоритети, тому обов'язково врахувати пріоритети як адміністрації, так і безпосередньо самої лікарні, і таким чином визначитись з одним якимось відділенням спочатку, не всі лікарні, а з одним відділенням. Або провести відділення хірургії, або провести відділення реанімації, або відділення, там, умовно кажучи, молодшого дитинства, там, де багато використовується антибіотик. Ну і не треба споживати, скажімо так, оцінювати за велику кількість часу. Бо спочатку спробувати за 1-2 місяці оцінити, як використовуються антибіотики, або як споживаються антибіотики, або як, наскільки якісно ведеться документація. Ну, а в подальшому вже можливо робити більш такі глобальні дослідження. Тому починати з малих кроків. Це дуже важливо для того, щоб було, ну, це більш реалістично і давайте два слова буквально я скажу про взагалі які є індикатори моніторингу. Тобто я ніби зайшов з кінця, я показав найбільш дієві індикатори, але все-таки певне уявлення повинно про загалом про індикатори. Я вам всім надсилав книгу, яка містить основні інструменти адміністрування антимікробних препаратів в закладах охорони здоров'я, особливо в країнах з низьким і середнім рівнем доходу. Є російська версія, якщо не помиляюся, вона надсилала, є англійська версія. Там досить гарно це описано, тому я буквально декілька слів, щоб просто представити і щоб зацікавитись почитати. І так, будь-яка програма містить структуру, зрозуміло. Містить процеси, є результат. Як ми оцінимо структуру? Дуже просто. Якщо програму створили вже, як мінімум, команду адміністрування, то ми вже можемо поставити галочку. Так, команда є. Якщо вже створені настанови для емпіричної антибіотикотерапії, тобто стопи з'явились, це вже теж для показник виконання або індикатор структури. Ну, а якщо ми ще створили освітню програму для лікарів, щоб вони навчились якісно виписувати антибіотикові препарати, ну, це взагалі ми зробили дуже важливий крок. Процес. Тут уже більш складні речі. І так, як використовується? Як використовується? В DDD чи в DOT? Чи відповідно настановам, чи не відповідно, чи дотримуються вказівки, чи ДЕКСА. Тобто все те, що ми можемо легко перевірити, використовуючи точкові вимірювання. Тобто технологія PPC якраз направлена, як ми говорили вже, на індикатори процесу.
На кожний цей індикатор процесу є певні формули, і ми їх можемо скористуватися. Тоді, з вашого дозволу, я не буду їх зачитувати. Все це є в цьому підручнику, а в принципі у вас буде ця презентація також. Тобто, бачите, дуже їх багато цих індикаторів процесу. Можна собі відібрати один-два, і цього буде досить для того, щоб здійснювати моніторинг. Результати. Результати хотілося б, звичайно, щоб там було зазначено суттєве зменшення смертності, вживання антимікробних препаратів, захворюваності на клостридіум діфіцилі, зменшення повторних госпіталізацій, ускладнень і так далі. Тобто це те, що також можна вимірювати, те, на що, власне, направлена ця програма. Для кожного з цих показників ми вже знаємо, як TTT на 100 пацієнта днів розрахувати, як DOT розрахувати. Ось в одній статті, досить гарній такий, було проведено аналіз, який використовується найчастіше індикатори. От давайте подивимося, топ-10 цих індикаторів. На першому місці, чи все-таки, як емпірична антибіотикотерапія, відповідно до локального настанову, чи не відповідно? Чи проводиться перехід з внутрішнього венного на пероральну, тобто ступінчата терапія, виконується чи ні? Виконання принаймні двох заборів пасів крові. Ми з вами практично не говорили про правила для забору матеріалу для мікробіологічних досліджень. Я, чесно кажучи, це знаю досить погано. Я не бактеріолог, тому я думаю, що є для цього відповідні курси. Є, відповідно, фахівці, які гарно можуть представити цей матеріал. Якщо вам буде в цьому потреба, я можу, по-перше, надати вам відео досить непогане в цьому плані. Ну, і, скажімо так, я думаю, що ви, якщо будете співпрацювати з своєю бактеріологічною лабораторією, в тому плані буде все нормально. Але я просто звертаю вашу увагу, що це третій дуже важливий крок, який оцінюється щодо впровадження програми. Перехід на терапію спрямований на патогени, коли стануть доступні результати посівів. Тобто вміння оце перейти на вже цільове призначення антибіотиків і від широкого спектру дії до вузького спектру дії, саме враховуючи мету антимікробної терапії. Вчасний початок антибіотикотерапії, адаптування дози та інтервал дозування до функції миру. Звертаю вашу увагу, навіть такий показник досить непростий, але він використовується для оцінки результатів впровадження. Переважно на Заході це роблять лише клінічні фармацевти, саме за ними відповідальність цієї інтервенції. Вірна документація медичної картки, що правильно все ведеться. Виконання посіву з місця інфекційного процесу, припинення антимікробної терапії, якщо інфекція не підтверджена. Бачите, ще такий важливий показник. Ну і коригування тривалості антибіотикотерапії. Дуже важливо, щоб ми з вами розуміли, що в нас все буде непросто. Очікувані перешкоди описані ще, як бачите, в 1999 році. Досить системно вказано, з якими перешкодами стикнуться в лікарні, коли почнуть впроваджувати адміністрування антимікробних препаратів. Ми можемо стикнутися з тим, що лікарі не знають про існування рекомендацій. Вони не знають про рекомендації, але не знають деталі рекомендації. Вони можуть не погоджуватись з певними рекомендаціями. Лікар може сумніватися, що зможе виконати ці рекомендації, або в успіху, навіть якщо виконає на що тільки. Лікар може бути непомотивований, інструкції можуть бути нереальні до використання, їх не просто використати. Ну, наприклад, у нас, якщо ми зараз обов'язкова умова, всі робити постійно бактеріологічні і перевіряти по даним. Ну, просто нереально. Лікар не зможе узгодити рекомендації з уподобанням пацієнта. Ну, і деякі не може контролювати деякі зміни, там, час, ресурси, організаційні обмеження. Також можуть бути розбіжності між експертами. Тобто є точка зору, скажімо так, англійської школи, яка не відповідає там американській школі. Наявність альтернативних практик, тобто можуть в одній ті ж самій лікарні бути абсолютно різні підходи для лікування певних захворювань, неможливість застосування певних підгруп пацієнтів, відмова пацієнтів виконувати вимоги. Тобто, якщо лікарня
чомусь не налаштовано на впровадження адміністрування антимікробних препаратів. Якісь особисті інтереси у лікаря можуть заважати. Неефективно, безперервно медична освіта. Звертаю вашу увагу також на це. І невизначені щодо того, коли як застосовувати доказові методи. Тобто все це, вже, як бачите, відомо. І ми повинні розуміти, що ми з цим повинні не те, що боротися, а як мінімум усвідомлювати і намагатись мінімізувати ці впливи. Одна із рекомендацій – це лікарям пропонується проводити так називаємо інструмент SAT, тобто інструмент для самооцінювання. Суть цього інструменту, що, ну, наприклад, от лікар відповідає на такі питання, чи використовуєте ви національну або локальну установу з антимікробної терапії при призначенні лікування інфекційних захворювань. Ну, мабуть, лікар кожен відповідає так. Чи аналізуєте ви та обговорюєте призначення антимікробних в вашій клініці в порівнянні з локальними показниками, принаймні раз на рік? Вже більш складне питання. Чи обговорювали? Хоча б раз на рік. Таким чином, чи в лікарні проводиться системна якась робота в плані обговорення особливостей антимікробної терапії, саме враховуючи локальну ситуацію. Ну і так далі. Таким чином, бачите, тут є 15 питань, і якщо треба будуть якісь примітки, для того, щоб лікар провів це таку саму оцінку, для себе зрозумів, що не так багато робиться, саме він особисто для того, щоб в лікарні було адекватно спрацьовувала програма адміністрування антимікробних препаратів. Ну і знову ж таки, з точки зору доказової медицини вже було проведено досить багато досліджень, щоб показати, чи працює ця програма, чи ні. Ну от давайте дуже коротко тільки основні речі. От впровадження адміністрування антимікробів може зменшити кількість використання та вартість антимікробних препаратів. Проспективний аудит зворотнім зв'язком та введення обмежень використання певних антимікробів можуть зменшити кількість використання і вартість. Інтервекція, контрольні списки, тайм-аут прийом антибіотики, запровадження комп'ютеризованої системи підтримки прийняття рішень щодо призначення антимікробних препаратів, що сприяють призначенню відповідних, можуть зменшити кількість використання і так далі. Отже, я вже не буду з вашого дозволу зупинятись на всіх цих даних доказової медицини. Є от дослідження, які показують, наскільки відсотків зменшилось використання, наскільки грошей було заощаджено, наприклад, в США, в Канаді. Знову ж таки, як покращується за рахунок того, що для пацієнтів, і наскільки покращується прогноз, якщо вводиться програма адміністрування. Результати дослідження в Японії дуже оптимістичні, суттєво покращується ведення пацієнтів. Вплив на мінімізацію побічних ефектів, наскільки зменшуються ризики токсичності або алергії на антибіотики, якщо ми реалізуємо дану програму. Зменшення клостридіум діфіцилі. Ну, от ще дослідження, які показують, що зменшується клостридіум діфіцилі. Антимікробна резистентність, ну так, звичайно, зменшується. І у мене декілька ще тестових завдань. Можливо, це як варіант такої нашої спільної ще обговорення. Давайте я спробую повідповідати на ці тести завдання. Ну, мабуть, тільки що я зазначив, що роль інструментів САД – це самооцінювання, призначення антимікробних препаратів. Тут я за вас відповім, тут правильна відповідь Б. Давайте подивимося це. Оцінка ефективності впровадження адміністрування антимікробних препаратів обов'язково повинна включати визначення які із обов'язкових критеріїв того, що здійснюється програма адміністрування антимікробних препаратів. От ми впровадили програму, і бажано, щоб ми відслідковували цей показник.
Є пропозиція рівня споживання препаратів групи А. Ну, група А – це, якщо ми її споживаємо, то невелика біда. Можливо, група Б більш значимо, якщо ми будемо оцінювати. Але дуже важливо оцінювати частоту деескалації. Як часто ми зменшуємо, ну, скажімо так, чи дозу, чи відміняємо, якщо це була комбінована терапія, один із препаратів, чи переходимо із препарату широкого спектру дії на препарат вузького спектру дії. Тобто де частота деескалації – важливий показник того, що ми здійснюємо моніторування і взагалі у нас працює програма адміністрування та мікробних препаратів. Оцінка ефективності впроваджено, обов'язково визначення ще чого ж треба визначати. Ну, в принципі, ніби все треба визначати, але кому що сподобалося. Так, є. Так, середньої тривалості антимікробних, ну, мабуть, так, да, я з вами згоден. Це дуже важливий показник, і він, його легко. Він не потребує експертності точки зору. Якщо є діагноз, і ми знаємо, скільки повинен при цьому діагнозі лікуватися антибіотиком, нам легко буде визначити, наскільки якісно виконується ця рекомендація. Дякую. Щодо ведення є найбільш цінним джерелом інформації про споживання антимікробних препаратів. Ось найбільш цінна інформація про споживання антимікробних препаратів. Чи документи про закупки, чи інформація у пацієнтів, чи дані оптових фірм, чи результати опитування фармацевтичних працівників, чи дані відпуски з аптеки, наприклад, з лікарні. Б. Інформація у пацієнтів. Абсолютно правильно. Якщо ми проводимо роботу з історіями хвороби, або як при цьому аудиті 5 на 5 опитування пацієнта, це найбільш точна інформація для подальшого прийняття рішень. До індикаторів результати впровадження програми адміністрування відносяться. Тобто результат. Результат. Ну, от наявність междисциплінарної – це індикатор структури. Наявність настанов – також індикатор структури. Так. Є дотримання вказівок щодо деескалації. Я б це назвав би не результатом, а все-таки процесом. Тобто, можна дотриматись вказівок, а результатів не буде, правда? Нам треба, щоб було не токсично. Тому в даному випадку результат – це зменшення токсичності від використання, зменшення побічних ефектів, зокрема, тої ж самої клостридіодефіциту. До індикаторів результатів впровадження так ще відноситься. Давайте ще подивимось. Тобто, і так, є індикатори структури, що в нас є. Друге – це індикатори процесу. Як ми виконуємо, чи дотримуємося деескалації, чи дотримуємося настанов, чи там оцінюємо, але не само, а чи рахуємо. Це буде процес. Так, тут нас питається результат. Ну, так, да, абсолютно правильно. Рівень інфікування. Да. Чи дотримуємось, чи не дотримуємось, невідомо. Дає воно результат. От коли в нас рівень інфікування зменшився, потім ми, значить, гарно з вами попрацювали. Тобто індикатор результатів. Так, ще одне. Індикатор також результатів впровадження відноситься.
Ну, ви вже розібралися, да. Де правильно все? Повторна госпіталізація, да. Якщо ми лікували, гарно лікували, чи ми пацієнт на протязі найближчого часу був госпіталізований, то, мабуть, ми все-таки щось не врахувалися. І як би ми гарні процеси не робили, і як би, яка б у нас не була прекрасна структура нашої команди і комітету з адміністрування, а результат поганий. У нас пацієнт повторно госпіталізований. Тому індикатори результатів ми повинні також з вами чітко для себе розуміти. Так, я щиро дякую за увагу, шановні колеги. Якщо є запитання, так, я зупиняю.